Декілька елітних квартир з десяток нежитлових приміщень і дві презентабельні автівки. Народний депутат України Олександр Вілкул – найбагатший серед криворізьких обранців. На його банківських рахунках більше 300 тисяч євро, 612 тисяч доларів та 200 тисяч гривень. Багатше за екс-регіонала хіба що його дружина. У неї 4,5 мільйони доларів, 2 мільйони євро, 200 тисяч гривень та ціла низка дорогоцінностей. Серед них не тільки прикраси, але й брендові годинники – Rolex, Patek Philippe, Жорне. Та найбільша пристрасть пана Вілкула – твори мистецтва. Він задекларував 27 ікон, більше ніж 150 антикварних документів 19-20 століть, 217 колекційних книг і 31 картину. У мене 27 картин, із яких 12 картин – це промишлені картини. Южный ГОК, Азовсталь, Запорожсталь. То есть, по большому счету, в основном соцреализм. Я всю жизнь, 20 лет, проработал в промышленности, потому для меня были близки картины соцреализма. Например, там, народный художник Жуган, Глущенко. Кому интересно, могу показать. Три годинники загальною вартістю майже півмільйона гривень, антикварні ікони та раритетний кадилак, задекларував народний депутат Андрій Гальченко. Виявилося, що більшість цих речей опоблоківець отримав у спадщину від родичів, інші – подарунки від близьких людей. На банківських рахунках депутата – 21 тисяча гривень та 13 тисяч американських доларів. А от дружина за рік встигла заробити набагато більше – майже 2 мільйони гривень. У власності родини Гальченків – декілька квартир, земельні ділянки, паркетник «Лексус» і будинок. Кадиллак ще був приобретен у 1998 році з-під забору. Мені понадобилось 5 років, щоб я його відновив. Тобто своїми руками його відновлювали, нікого не привлекаю, мені допомагав мій друг Сергій. Я відкровенно сказати, це був подарок, ну, як би, від мого близького чоловіка, да. Тобто, тому... Совершенно верно, совершенно верно. Ну, то есть мы покупали его вместе, да, после этого он уже отдал мне его. На банківському рахунку народного депутата Дмитра Шпенова 24 тисячі євро, більше 30 тисяч гривень та 53 тисячі доларів США. Власного житла екс-регіонал за декларацією не має. Лише декілька нежилих приміщень, переобладнаних під приймальню депутата. Зате полюбляє подарунки – антикварні та ексклюзивні, тисяча колекційних книг, три ікони і катамаран. Все це каже від рідних людей, тому вартість підраховувати не став. Я не вважаю, що вона має... какую-то там баснословную стоимость, она в первую очередь, ну, является, мне дарили когда-то первые там книги, которые для меня самые ценные, дарил мой там наставник, юридический преподаватель, Царство Небесное, его же сейчас нету, первый двутонник Кони, который, по которому, как бы, я, наверное, там первые разы готовился в суд. Квартира, житловий будинок та земельна ділянка площею 1500 квадратних метрів. Криворізький нардеп Костянтин Павлов 2015 році заробив майже 112 тисяч гривень і 35 тисяч доларів США. А от власного автомобіля у «Слуги народу» немає. Toyota Highlander 2013 року зареєстрована на дружину. Із дорогоцінностей Костянтин Павлов має два дизайнерські годинники. У його дружини теж два хронографи. Свого сина збереженнями нардеп не обділив. 19 тисяч доларів на рахунку і брендовий годинник. А от найскромнішим серед місцевих нардепів виявився Костянтин Усов. Ні тобі елітного житла, ні автомобілів. Згідно декларації народного депутата, більше ніж 400 тисяч гривень від продажу рухомого майна і 103 тисячі доларів зберігаються у батька нардепа. У нас є задекларовані сімейні автомобілі, ми проживаємо спільно, сімейно, маємо спільний бюджет, у мене досить молоді батьки, працюючі батьки, я сам досить молода людина, тобто всі в нашій родині є працездатними дорослими особами. Відповідно, виживаємо так, як виживаємо. Усі подані декларації перевірять детективи Національного агентства з протидії корупції. Розпочнуть з держслужбовців вищого рангу. Відтак ніхто не здивується, якщо годинників Rolex, Lexus'ів чи антикварних ікон виявиться набагато більше. Експерти кажуть, більшу частину своїх доходів депутати приховали, а в деклараціях лише ті кошти, які можна хоч якось виправдати. 90% статків досвідчені обранці народу, які не вперше займають крісла у Верховній Раді, виводять через офшори та підставних осіб. Самі антикорупційні органи, вони, так як вони формувалися в своє час, зі скандалами, з відкритим лобізмом тих чи інших фігур, що вони будуть самі по собі не зовсім способні об'єктивно проводити розслідування.
расследования. Сегодня генеральный прокурор, который, в принципе, имеет мало отношения к электронному декларированию, уже пытался, скажем так, пытається переключити внимание тільки на квартири Лещенка. У детективів НАСК є 5 місяців, щоб опрацювати 100 тисяч декларацій. Процес буде проходити в 3 етапи: загальний підрахунок доходів, відповідність пунктів в звітах та перевірка способу життя держслужбовців. Ксенія Барвіненко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.